В ректораті Ужгородського національного університету провели засідання президії громадської ради при ОВА. Тема – сучасні виклики та актуальні проблеми збереження поверхневих вод Закарпаття. Обговорили причини виникнення проблеми, а головне – шляхи вирішення. Вода – це основа життя. Для Закарпаття це проблема велика, тому що на даний час, якщо брати за основу цей рік, то опадів було надзвичайно мало. Це показово для всіх, ми зараз можемо це подивитися. Це чітко видно по нашим горах, всихання. Добре, що тут є лісові господарства, вони також скажуть свою думку. Мене це дуже бентежить, коли я їду і бачу, наскільки ліс всихає. Його вже видно навіть не спеціалісту. Нагальну проблему усвідомлюють і працюють над вирішенням питання. Аномальна спека цього літа вплинула на ряд складових природного середовища. Від цих опадів, я вам скажу, що дуже це сказалося на врожаї тих же оріхів. Це не оріхи, це якийсь горох, що стосується, там, допустимо, фундука, розумієте, і багатьох інших культур. Маловоддя в річках, це замітно. До засідання долучилися ряд спеціалістів та науковців. Фахівці ділилися своїми спостереженнями та ініціативами. Ми зрозуміли, що досить велика кількість води випадає у нас зимою у весняний період, але літом не вистачає. І дуже велика кількість води втікає. Хоча можна сказати, що сама Закарпатська область є одним верхнім басейном річки Тиса. Тобто формуються водозбірні басейни тут, і вода формується до нижніх басейнів. Про прості проєктні рішення щодо збереження поверхневих вод відзвітували представники кафедри геодезії, землеустрою та геоінформатики. Це питання спеціалісти досліджують уже кілька років. Якщо по статистиці брати, то у нас є 18 тисяч гектарів осушених земель, тобто, не осушених, а земель під водою, а літом вони зменшуються до 6-7. Тобто практично у нас немає чим де випаровуватись води. Облік земель показує, у гірських районах є осушені землі. Перечинський район, по старій адміністративній реформі, Перечинському районі 1600 гектарів осушених земель. Хуський рахується, теж гірський район, але в нього 5 тисяч. Тячівський практично теж гірський, але там порядка 9 тисяч осушених земель. Тобто та губка, яка би могла втримувати вологу, вона зараз осушена. Нам би треба зрозуміти, що осушеність не тільки, що дренажом вкладено, а й осушеність, що в нас поглиблення. Нам треба врахувати, що Карпатський регіон, він сам по собі має важкі ґрунти. Однією із причин виникнення проблеми спеціалісти називають аномальну спеку. Такої кількості опадів, яку спостерігали ми цього літа, не було за всю історію спостережень. Тобто ми говоримо з 1945 року, таке відхилення від норми, яке ми спостерігали цього року, не було вже більше, ніж за 70 з лишнім років. Найбільше постраждала це рівнинна і перегірська територія. Там кількість опадів від норми для літа сягала 20-50%. Критерій маловоддя – відхилення від норми менше 20% поводності. На кінець літа ми мали в таких басейнах річок, як Уж-Латориця, наприклад, по басейну в Латориці 11% від норми для того чи іншого періоду. Найкраща ситуація була у нас в верхів'ї Тиси, це Рахівський район, але турбували нас також інші річки, наприклад, верхів'я Тересви теж спотрялася досить таки низька водність. Це глобальне питання, а не локальне, стверджують фахівці. Наслідок потепління, яке воно зараз спостерігається на очах, буквально за короткий проміжок часу, будемо казати, міняється і лісове середовище. У нас вже років 30 всихає масово ялина, зараз почала масово всихати ясен, каштан їсти і інші породи. І ми бачимо, що отакий температурний режим 35-40 градусів, який спостерігається тривалий час, коренева система ослаблена і, відповідно, дуже багато, будемо казати, насаджень втрачають свою біологічну стійкість. Над збереженням поверхневих вод працюватимуть і надалі, адже це питання торкається кожного закарпатця. Це питання, ну, це
про всіх нас, да, тому що воно це не тільки проблема екологів, воно і людей, які працюють в аграрному бізнесі, зачіпає, а потім воно зачіпає тих, хто займається інфраструктурою, особливо в період паводків, а потім воно зачіпає інших, і, в принципі, воно так стосується нас всіх. Фахівці пропонують ряд заходів для вирішення проблеми. Реанімувати ту осушувальну згорожену систему, зменшити стік води перепадами, які можна дешево зробити на всіх річках, на всіх струмках. Далі треба зауважити це, що варіант, що ще у нас є дуже проблема в держлісгоспах, що при прибережна охоронна зона, треба врахувати, що кожен струмок має як мінімум 25 метрів у кожному струмку, тобто 50 метрів. Це комплексне питання. Наукові спеціалісти якісно проаналізували інформацію та статистику. А головне, спеціалісти та органи влади спільно працюватимуть, щоб ліквідувати проблему поверхневих вод Закарпаття.